Вони відстоюють права жінок, працюють над тим, аби у їхніх містах та районах жилося краще. Та роблять усе для того, аби у жінці бачили не лише матір та дружину, а й авторитетного лідера, політика та керівника. До свята весни та краси у Сумах пройшов жіночий форум, на який з'їхались представниці Сумської обласної організації «Жінки Батьківщини». У кожному районі є свої політичні осередки, і кожен з них згуртовує майже 300 жінок Батьківщини в області. «Жінки Батьківщини – це та організація, яка сьогодні хоче змінити життя на краще в державі. Тому що у нас політик же, жінка Юлія Володимирівна, яка вже 2 десятиліття вона працює в політиці і хоче щось робити, щоб було краще жилося нам». Очолює цю рушійну силу Катерина Приходько. Вона голова організації з 2018 року і переконана, що жінкам у політиці – місце. Тим паче, що вже прийняли закон про гендерну рівність у політиці, тож планують працювати і над цим. «Треба, щоб 40% жінок пройшло в парламент, пройшло в місцеві ради, в обласні ради. Я порахувала, зараз у нас із 259 депутатів на всіх рівнях, у нас 2 жінки в обласній раді, 5 жінок у міських радах і 89 жінок в селищні районні ради». Окрім політики, жінкам мають довіряти і керівні посади, переконані у Батьківщині. І вони робитимуть усе для того, аби цього досягти. «Я пишаюся нашою громадською організацією «Жінки Батьківщини», тому що якраз входить в склад у нас жінки самі активні, авторитетні жінки, жінки, які були на керівних посадах, які фахові в різних галузях, які є на сьогоднішній день. І кожна жінка несе з собою той меседж для того, щоб зробити країну краще. Розумієте, Сумська область – це одна із частинок нашої потужної громадської організації «Жінки Батьківщини», але разом ми дуже велика сила». У рішучості, впливовості та дієздатності жінок Батьківщини переконаний голова Сумської обласної партійної організації «Батьківщина» Вадим Лисий. «Кожна з цих жінок – це авторитет свого міста, свого району, це або депутат, або лідер. І як поєднати цю якість в жінки, для мене це насправді десь незрозуміло, тому що для мене чоловік – це завжди опора. Але в нашій партії лідером є жінка, і сьогодні ви бачите «Жінки Батьківщини» – це найпотужніша організація жінок в області». Із найщирішими побажаннями і теплими словами він поздоровив кожну учасницю форуму особисто. «Я бажав і зараз буду кожній жінці бажати це того тепла, родинного тепла і добробуту в сім'ї. Тому що родина для кожного з нас – це є найголовнішим. Я жінкам їхнє свято бажаю, це добробуту в своїх родинах, це нашого мирного неба над нашою Сумщиною, це саме головне. І щоб ви дарували нам ті яскраві емоції, яскраві почуття, які нас натихають на ті вчинки, ті добрі справи і шляхетні вчинки, які ми робимо. Чоловіки, заради вас, зі святом вас, жінки Сумщини».